Васильів, Камісто в Запорізькій області. Адміністративний центр Васильівського району. Населення 13 тисяч осіб станом на 2016 рік. Підприємства: Васильівський елеватор, завод «Оліс», Васильівський авторемонтний завод, завод технологічного обладнання, Васильівський завод МК. Навчальні заклади: Васильівський коледж, 7 шкіл, 4 дитячих садки. Енергодар – місто у Запорізькій області, розташоване на лівому березі Каховського водосховища. Населення – 53 тисячі осіб станом на 2018 рік. В 3 кілометрах від Енергодара розташована найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція. Васильівський район – район у північно-західній частині Запорізької області. Районний центр – місто Васильівка. Населення – 63 тисячі осіб станом на 2017 рік. Район включає 2 міські ради, 1 селищну, 11 сільських, котрі об'єднують 38 населених пунктів. Білозерський район – район у західній частині Запорізької області. Районний центр – село Велика Білозерка. Населення – 8 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає 1 сільську громаду, котра об'єднує 5 населених пунктів. Питому вагу в структурі економіки району займає аграрний сектор. Оріхівський район – район у центрі Запорізької області. Районний центр – місто Оріхів. Населення – 47 тисяч осіб станом на 2013 рік. Район включає 1 міську раду, 1 селищну раду, 22 сільських, котрі об'єднують 60 населених пунктів. Основу промислової галузі району складають підприємства переробної промисловості. За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 166 тисяч виборців.